25 січня свій день народження відзначає президент України Володимир Зеленський. У гаранта Конституції ювілей, йому 45 років. Тож ми вирішили спитати у наших народних експертів, які привітання вони хотіли би передати імениннику. Бажаємо йому скоріше перемоги всім нам, українцям, витримки. Ще лишилося трошки нам і міцного здоров'я, і щоб він хоч в цей день відихнув зі своєю сім'єю. Хочеться, щоб от наш президент все ж таки, знову ж таки, з'явився такий щасливий, усміхнений і радів життю. У нього все, що треба, все є, якщо так сказати. Сім'я, діти, все є. Це найголовніше. Мужество, держатися крепко і відбиватися, щоб Залужним вони відбили Україну. Як лідеру можна побажати найкращого колективу. А в плані сімейному щастя? Ну, здоров'я йому, процвітання нашій країні. Він у нас красавчик молодий, він не опустив руки, він нікуди не уїхав. Він з нами, він руководить країною. Тяжело, але радий, що молодий парень не здався і веде нас тільки вперед. Бути мужнім, бути могучим. Тому що це такі важкі часи. Я бажаю, щоб усе закінчилось добре для народу України, для нашого люду і також для нашої неньки України. Настойчивості, щоб добивався всіх своїх цілей, не відступав від поставлених задач, ну, як би, всього найкращого. Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів у політичній кар'єрі, але я бажаю, що він також достиг їх, та щасливого майбутнього.